Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Центральна виборча комісія оприлюднила перелік округів, кількість дільниць та виборців у виборах президента, які відбудуться 31 березня. Згідно з розміщеною на офіційному сайті ЦВК інформацією, Рівненську область розподілили на 5 округів. Загальна кількість дільниць – 1006. Орієнтовно в області проживає 851 тисяча виборців. Найменше виборців у 152-му окрузі з центром у Рівному. А найбільшим за кількістю виборців є 155-й округ з центром у Дубровиці. Сюди також входять місто Вараж та Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський і Рокитнівський райони. "22 факти порушення виборчого законодавства у період виборчої кампанії зафіксували у Нацполіції Рівненщини. 20 з них – це поширення агітаційних матеріалів без вихідних даних. Про це повідомив заступник начальника управління Нацполіції в області Руслан Стрельбіцький. Половина порушень зафіксовано у Рівному. У нас складено 13 адміністративних протоколів. Всі ці протоколи складені за статтею 212 зі значком 13 «Виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомості про установу». Більш ефективно є, коли є можливість спільно реагувати, коли є від нас фіксація, є інформування щодо порушень і з боку правоохоронних органів є відповідне реагування. І ми вже мали ряд вироків за тими справами, які були зафіксовані, тими порушеннями, які були зафіксовані у 2015 році. За результатами порушень законодавства під час місцевих виборів 2015 року на Рівненщині судовими вироками завершилися 4 провадження з 10, повідомив Андрій Токарський. Зокрема, Острозький районний суд засудив кандидата в депутати міської ради, що організовував підкуп виборців. Йому присудили позбавлення волі на 5 років. Але це покарання замінили півторарічним іспитовим строком і штрафом у розмірі майже 3,5 тисяч гривень. Ця справа стала єдиною в Україні, коли до відповідальності притягнули кандидата у депутати, зазначив Андрій Токарський. Від учора усі школи в Корецькому районі закрили на карантин через грип та ГРВІ. Про це повідомив зав епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз. З його слів, за минулий тиждень у Корецькому районі на грип та ГРВІ захворіло 216 осіб. Майже 60% із них – діти. При цьому Віктор Мороз зауважив, що епідпоріг у районі не перевищений. Заступник голови Корецької райдержадміністрації Олександр Сухий введення карантину у школах назвав запобіжним заходом. Також він повідомив, що навчання у школах призупинили до 8 лютого включно на прохання керівника районного відділу освіти. 20% діток не було в школах. Ось і рішили до 8 числа промоніторити. Якщо буде призупинено зріст захворювань на ГРВІ, то буде дітки підуть в школу. Якщо буде зростання, то тоді будемо думати п'ятницю ще, щоб продовжувати. Взагалі це превентивна міра. Нагадаємо, до кінця тижня карантин запровадили у школах і позашкільних закладах Рокитнівського району. На тиждень продовжили обмежувальні заходи в Острозі. Школярі Радивилівського району будуть на вимушених канікулах до 18 лютого. Частково на карантині окремі заклади Березнівського району, Гощанського, Здолбунівського та Володимирецького районів. У Рівному на базі 18-ї школи сьогодні пройде 5-й ювілейний благодійний ярмарок «Поділись теплом свого серця». Серед інших його мета – зібрати кошти на потреби дитячої онкогематології обласної лікарні. Для цього школярі власноруч приготували вироби на продаж. Ідея заходу у цій школі належить вчительці Наталії Шевчук. Як розповіла нам волонтерка Мар'яна Рева, на цей ярмарок вони запросили одного з відомих українських музикантів. Його ім'я поки що тримають у таємниці, аби для усіх це стало сюрпризом. Як пройде захід, журналісти Суспільного покажуть у денних та вечірніх випусках новин. І це поки що все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. А після прогнозу погоди знову зустрічайте у цій студії Максима Коломиса та Анастасію Захарчук. Побачимося.